Доброго дня, шановні слухачі! Я Волівач Оксана Васильівна, доцент кафедри агрометеорології і агроекології Одеського державного екологічного університету. Я познайомлю вас із темою кукурудза. Перша лекція присвячується ботаніко-біологічним особливостям культури, а також вимогам кукурудзи до умов навколишнього середовища. Із планом лекції, а також з відповідною літературою, ви можете ознайомитись на слайді. Кукурудза – одна з основних культур сучасного світового рослинництва. Це пов'язано з її високою врожайністю і різноманітним використанням. Кукурудзу на зерно вирощують в основному в теплих регіонах світу. Однак, завдяки селекції ранньостиглих гібридів, вона просунулась і в більш північні регіони Європи. Кукурудза має різні напрями використання – продовольчий, кормовий, технічний, в тому числі і для виробництва біогазу і електроенергії. У країнах світу для продовольчих потреб використовується приблизно 20% зерна кукурудзи, для технічних – 15-20%, на корм худобі – 60-65%. У нашій країні кукурудза є найважливішою кормовою культурою. За її рахунок тваринництво забезпечується концентрованими кормами, силосом і зеленою масою. Із зерна виробляють харчовий крохмаль, сироп, цукор, мед. Вживають у їжу недостигле зерно, особливо цукрової кукурудзи, у вигляді варених качанів. Із зародків зерна добувають рослинну олію. Кукурудза – цінна сировина не тільки для АПК, але й для інших галузей економіки, оскільки при повній і комплексній її переробці отримують більше 500 видів різних продуктів. Цінні властивості кукурудзи викликають її стабільно високий попит на світовому ринку. За обсягом валового збору зерна, врожайності та приросту посівних площ, кукурудза серед інших зернових займає перше місце. На слайді представлені напрямки використання побічної продукції кукурудзи. США є світовим лідером із валового збору та врожайності кукурудзи на зерно. У 2015 році у цій країні зібрали 361 мільйон тонн. Це 36% загальносвітового урожаю цієї культури, отримавши у середньому 107 центнерів з гектар. Також багато кукурудзи на зерно виробляється у Китаї – близько 216 мільйонів тонн, в Бразилії – 85 мільйонів тонн, в ЄС – 76 мільйонів тонн і замикає п'ятірку лідерів – Україна – 28,5 мільйонів тонн. Основні посіви кукурудзи на зерно в нашій країні розміщені в степу і лісостепу, на силос і зелений корм – в усіх зонах. За даними 2014 року, найбільші посівні площі під кукурудзою були в Полтавській, Кіровоградській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях. Розрізняють такі фенологічні фази росту кукурудзи – набухання насіння, проростання насіння, сходи, утворення третього листка, кущіння, п'ятий лист, сьомий лист, дев'ятий лист, вихід у трубку, викидання волоті, цвітіння волоті, поява нити качана, достигання зерна молочної воскової повної стиглості. Згідно з дослідженнями Куперман, у розвитку чоловічих соцвіт виділяють 9 етапів органогенезу. Перший – конус наростання не диференційований. Другий – диференціація конуса наростання. Третій – швидкий ріст конуса наростання в довжину і формування бічних гілок волоті. Четвертий – формування колоскових лопатей. П'ятий – формування квіток у колосках. Шостий – утворення пилку в пиляках. Сьомий – ріст у довжину всіх членів суцвіття, витягування тичинкових ниток, завершення формування статевих клітин. Восьмий – викидання волоти. Дев'ятий – цвітіння волоти. У розвитку жіночих суцвіть визначено 12 етапів. Перший – конус наростання качана не диференційований. Другий – диференціація вкороченого пагона качана на вузли і міжвузля. Третій – витягування конуса наростання. Четвертий – утворення і формування колоскових лопатей. П'ятий – закладання маточкового і тичинкового горбочків. Шостий – формування зародкового мішка і ріст стовпчика маточки. Сьомий – завершення формування статевих клітин. Восьмий – викидання стовпчиків. Дев'ятий – цвітіння запилення. Десятий – формування зернівки. Одинадцятий – молочна стиглість. Дванадцятий – перетворення поживних речовин зернівки на запасні. Кукурудза вимагає певних умов вирощування. Тепло.
Насіння кукурудзи починає проростати при температурі близько 8 градусів. Однак при такій температурі проростання йде дуже повільно, проростки загнивають і посіви зріджуються. Юрій Івановичем Черковим встановлено, що біологічним мінімумом для кукурудзи можна вважати температуру 10 градусів, нижче якої процеси зростання і розвитку рослин практично припиняються. Кількість листя, що утворюється на головній стеблині, є сортовою ознакою, пов'язаною з коростиглістю сорта. Між кількістю листя, що утворюється на головній стеблині, і сумою ефективних температур вище 10 градусів, що накопичується за цей період, існує стійкий зв'язок. Середня сума ефективних температур, що доводиться на один міжлистовий період, складає 30 плюс-мінус 2 градуси. Сума біологічно активних температур, необхідна для дозрівання скоростиглих сортів, складає 1800-2000 градусів. Середньостиглих і пізньостиглих сортів – 2300-2600 градусів. Середньостиглі і пізньостиглі гібриди розрізняються між собою по сумі температур, необхідних для досягнення фази викидання волоті, і вимагають практично однакової суми температур для проходження подальших фаз. Заморозки навесні не шкодять кукурудзі, якщо не ушкоджується точка росту. Осінні ж заморозки до рівня нижче мінус 4 градуси спричиняють відмирання рослин і зниження поживності корму. Високу потребу кукурудзи в теплі треба враховувати при визначенні сроків сівби і збирання. Коливання врожайності кукурудзи по роках вирощування у північних регіонах більше залежить від суми температур, ніж від вологи. Волога. Кукурудза не належить до ксерофільних або посухостійких культур. За вегетаційний період вона споживає величезну кількість води. Оптимальним вважається 260-300 мм опадів за вегетаційний період, основну масу яких рослини мають отримати до викидання волоті. При оптимальному водопостачанні добре розвинена рослина кукурудзи може випаровувати за день близько 4 літрів води, що при загальноприйнятій середній густини стояння, що дорівнює приблизно 40 тисяч рослин на гектар, складає 160 тисяч літрів. Важливо і те, що кукурудза в період найбільшої потреби у волозі утворює потужну кореневу систему, що проникає в глибокі шари ґрунту. Ця культура може поглинати вологу і через листки рослин. Незважаючи на великий об'єм борошнистої частини зерна, зерно кукурудзи поглинає 32-40% вологи від своєї сухої маси. Вологість ґрунту навесні, звичайно, є достатньою для набрякання і проростання насіння. Якщо ж верхній шар ґрунту сухий, то насіння висівають трохи глибше. Важливо і те, що кукурудза в період найбільшої потреби у волозі утворює потужну кореневу систему, що проникає в глибокі шари ґрунту. Ця культура може поглинати вологу через листки рослин. Незважаючи на великий об'єм борошнистої частини зерна, зерно кукурудзи поглинає 32-40% вологи від своєї сухої маси. Вологість ґрунту навесні, звичайно, є достатньою для набрякання і проростання насіння. Якщо ж верхній шар ґрунту сухий, то насіння висівають трохи глибше. Для кукурудзи характерний набагато менший коефіцієнт транспірації, ніж для багатьох інших культурних рослин, що належать до першої групи хлібних злаків. На створення одного центнера абсолютно сухої біомаси кукурудза витрачає 200-750 центнерів води. Після утворення на рослинах 8-9 листків і особливо з появою волоті, потреби кукурудзи у волозі різко зростають. Найбільша потреба кукурудзи у волозі спостерігається в період інтенсивного росту і накопичення сухої речовини, який триває близько 30 днів, починаючи за 10-14 днів до викидання волоті і до настання молочної стиглості зерна. Нестача вологи в цей критичний період, що часто супроводжується ще й повітряною посухою, призводить до вянення рослин, висихання листків, зниження активності фотосинтезу і життєздатності пилку. У результаті знижується запліднення, що у свою чергу призводить до черезерниці і зменшення врожайності. Встановлено, що навіть короткочасна 2-3-денна ґрунтова посуха у період викидання волоті чи запилення, якщо при цьому спостерігається в'янення рослин, може призвести до зниження врожаю на 22%. Кукурудза дуже чутлива до вологи також під час налиття зерна.
Оптимальна вологість ґрунту в період активної вегетації має становити 75-80% найменшої вологоємності, що забезпечується випадінням улітку до 300 мм опадів. Однак часті дощі, що викликають надлишкове зволоження ґрунту, гірше впливають на кукурудзу, ніж сухі періоди з нетривалими дощами. Кукурудза дуже чутлива до зрошення. Якщо вологість ґрунту під час росту і розвитку кукурудзи підтримується на рівні 70-80% найменшої вологоємності, то урожай зерна в степовій зоні збільшується в 3-3,5 рази у порівнянні з посівами, що знаходяться в умовах природного зволоження. Світло. Навіть серед рослин, що засвоюють велику кількість світлової енергії, кукурудзі належить одне з перших місць. Цьому сприяє потужний розвиток асиміляційного листового апарату, що нерідко перевищує площу пасіву 3-5 разів. А в умовах поливного землеробства – навіть більше. Кукурудза – рослина короткого дня. Найшвидше вона переходить у генеративну фазу розвитку при тривалості світлого дня в 8-9 годин. При тривалості світлового дня понад 12-14 годин вегетативна фаза і весь вегетаційний період продовжуються. Тому гібриди для північних регіонів вирощування кукурудзи повинні бути генетично пристосованими до умов довгого дня. Один і той же гібрид утворює у північних районах більшу кількість міжвузлів і листків, ніж у південних. Існує оптимальне співвідношення між розвитком листкової поверхні рослин, світловим режимом і продуктивністю рослин у посівах. Численні спостереження за кукурудзою дозволяють зробити висновок про те, що за сприятливих умов водопостачання та ґрунтового живлення оптимальною є площа листя 30-35 тисяч метрів квадратних на гектар. За умов найбільш сприятливого світлового режиму відмічається і найбільш висока продуктивність рослин. При подальшому збільшенні листкової поверхні або заущенні посівів, а ці показники, як правило, взаємопов'язані, значно погіршується світловий режим, особливо середніх і нижніх листків. Це знижує їх продуктивність, а в кінцевому рахунку і врожай. На підставі численних спостережень в Україні була запропонована в якості оптимальної для різних районів наступна густота стояння рослин на 1 гектар. Південний степ – 20-25 тисяч, північний степ – 30-35 тисяч. Оптимальна густота стояння становить у зоні лісостепу від 30 до 65 тисяч рослин на гектар в залежності від скоростиглості сорту. Найкращі умови для росту, розвитку кукурудзи створюються на чорноземах. У північних регіонах вирощування кукурудзи перевагу варто віддавати полям, захищеним від вітру і розташованим на південних схилах. Але для запобігання водній ерозії кут ухилу поверхні ґрунту не повинен перевищувати 5 градусів. Непридатними для вирощування кукурудзи є холодні і перезволожені ґрунти, особливо в північних регіонах. В північних регіонах через небезпеку заморозків не можна вирощувати кукурудзу і на болотистих ґрунтах. Кукурудза погано переносить засолені ґрунти, особливо в посушливі роки, коли концентрація ґрунтового розчину значно підвищується. Слід уникати солонців, однак вміле гіпсування може зробити їх придатними для вирощування кукурудзи. Перевагу слід віддавати солонцюватим ґрунтам з більш глибоким орним шаром, не менше 18-20 сантиметрів. Кукурудза досить вимоглива до підвищеного мінерального живлення і як культура тривалого вегетаційного періоду здатна засвоювати поживні речовини впродовж всього життєвого циклу. На створення одної тонни зерна з відповідною кількістю лестостеблової маси кукурудза споживає із ґрунту та добрив в середньому 24-30 кг азоту, 10-12 кг фосфору та 25-30 кг калію. Для формування урожаю зерна на рівні 4,5-5 тонн на гектар кукурудза виносить з ґрунту в середньому 110-150 кг азоту, 45-60 кг фосфору та 115-150 кг калію. Таку кількість поживних речовин в доступних рослинам формах навіть при високому рівні родючості ґрунт не в змозі забезпечити. Тому добрива лишаються одним із найвпливовіших факторів підвищення врожайності культури. При застосуванні мінеральних
центральної системи удобрення, врожайність збільшується, залежно від норм добрив, на 21-42%, органічної – на 20-34% та органомінеральної – на 24-46%. Також, як органічні добрива, рекомендується застосовувати солому і післяжнивні рештки для поліпшення гумусового стану ґрунту. Вирощування кукурудзи на зерно на фоні рослинних залишків більш рентабельне, ніж при вирощуванні її на фоні мінеральних добрив у чистому вигляді або разом з мінеральними добривами. Орієнтовні норми внесення мінеральних добрив наступні. У степу N60-90, P60, K35-40. Лісостепу N120, P90, K90. Поліссі і західних областях N130, P100, К100. Крім цього, вносять органічні добрива, зокрема гній, в лісостепу та поліссі у нормативному обсязі 30-40 тонн на гектар, в степу 20-30 тонн на гектар. За тривалістю вегетаційного періоду гібриди і сорти кукурудзи поділяються на ранньостиглі, середньоранні, середньостиглі, середньопізні та пізньостиглі з вегетаційним періодом відповідно 90-100, 105-115, 115-120, 120-130 і 135-140 днів. Скоростиглість гібридів кукурудзи оцінюється показником FAO. Це умовний показник, прийнятий Міжнародною організацією по продовольству та сільському господарству при ООН. Чим менше показник, тим більш скоростиглий сорт. Чисельні розробки з селекції гібридів кукурудзи для вирощування у степовій зоні України належать Інституту зрошеного землеробства Національної аграрної академії наук – місто Херсон. Це середньоранній гібрид Скадовський, середньостиглі гібриди Інгульський, Асканія, Азов, Каховський, середньопізні гібриди Арабат, Приморський, Чонгар, пізньостиглий гібрид Борисфен 600 СВ. Також широко відомі гібриди кукурудзи, створені в селекційно-генетичному інституті, Національному центрі насіннєзнавства та сортовивчення міста Одеса. Це ранньостиглий гібрид «Династія», середньостиглі гібриди «Одеський 385 МВ» і «Новація МВ», середньопізний гібрид «Топ 410». Інститут рослинництва імені Юр'єва міста Харків здебільшого створює гібриди для вирощування у поліській та лісостеповій зоні. Але у його розробках також є ряд гібридів, що рекомендуються для вирощування у зоні степу. Це середньоранні гібриди «Світанок МВ» та «Харківський 295 МВ», середньостиглий гібрид «Витязь МВ». Також широко відомі гібриди кукурудзи, створені в Інституті зернових культур Національної аграрної академії України, місто Дніпро. Це ранньостиглий гібрид Почаївський 190, середньоранній гібрид Кремінь 200, середньостиглий гібрид Моніка 350 та середньопізний гібрид ДН Гетера. Кінець лекції. Дякую за увагу.